Українські суди мають бути такими, як в Європі. Як це працює в Фінляндії? Внаслідок судової реформи в Фінляндії замість 100 з лишнім судів залишилося всього лише 24. Ці суди працюють в сучасних умовах, в, може, аскетичних, але дуже зручних приміщеннях. Використовують сучасну електронну систему документообігу. Використовують функціонал електронного суда. Що це значить? Це значить, що будь-яка особа, яка хоче взяти участь в судовому засіданні, не повинна приходити до суду, вистоювати там якісь черги, чекати годинами біля зал судових засідань. Вона може з будь-якого зручного місця включити смартфон і взяти участь у судовому засіданні. Знаєте, як це працює в дії? Не треба таскати з собою купу документів, а маючи смартфон, ми маємо всі необхідні документи з собою. Ще цікаве там місце роботи судді. Це не величезні хороми, кімнати з окремими приймальнями. Це кімната 2 на 3 метри, в якій стоїть стіл з кількома моніторами, стілець, шафа для особистих речей. І цього суддям цілком достатньо для роботи. Там немає купи паперових документів, оскільки все в електронному вигляді. Двері і стіна зовнішня цього приміщення, вона скляна. І кожен, хто ходить по коридору, може бачити, чим займається суддя в свій робочий час. Там зручні місця для спільного відпочинку. Причому зона для спільного відпочинку і суддів, і працівників апарату. Там немає окремих зон для суддів. Я хотів би сказати, що успішна судова реформа – це не про якісь назви органів, доброчесних людей в цих органах. Це, в першу чергу, робиться для людей. І люди мають це відчути, ходячи в районні суди, що дійсно це зручно, це швидко, це комфортно. І саме до цього ми маємо йти для того, щоб назвати нашу судову реформу успішною. Ще один цікавий і, може, незвичний для України момент – це те, що судді пропонують сторонам спору вирішити спір шляхом переговорів. Чому? Тому що повноцінний судовий процес у Фінляндії – це дуже дорого. Вони пропонують сторонам медіацію, тобто сісти за стіл переговорів за участю судді. І суддя виступає тут як медіатор. І прийняти якесь компромісне, задовольняючи всіх, рішення. Більше того, в самих судах для цього облаштовані відповідні зони з кавою, з чаєм, з круглим столом. І це все сприяє для того, щоб сторони не йшли в суд, а мирним шляхом знайшли розумне рішення. Оці всі моменти показують те, до чого має прагнути Україна в результаті судової реформи. Судова реформа – це ж не про нових людей у судових органах, серед суддів. Це реформи для людей. Для того, щоб людина прийшла до суду і відчувала, що їй комфортно, що їй зручно, розуміла, що судовий процес відбудеться чесно, справедливо, прозоро і швидко. Власне, до цього ми і маємо прагнути, і це має стати результатом української судової реформи.